Зима не змушує себе чекати. До кінця цього тижня погода буде мінливою. Найближчі дні, кажуть синоптики, сніжитиме. На завтра місцями по області пройдуть невеликі опади. Будуть вони у вигляді мокрого снігу та дощу. Вітер південного напрямку 5-10 метрів за секунду. На дорогах ожеледиться і в нічну та ранкову пору доби, можливо, навіть із збереженням до першої половини дня, осідатимуть тумани. Температура повітря впродовж доби становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Незначних змін у погоді слід чекати у четвер. Цього дня прогнозують, стане холодніше, буде сильний вітер та дощ. Погода носитиме похожий, скажімо так, характер. Вночі істотних опадів не передбачається, а от на день чекаємо дощ. Вночі та вранці місцями туман, вітер південно-західного напрямку, помірний до сильного. Місцями по області, можливо, навіть і посилиться він до значень штормового, тобто до 15-20 метрів за секунду. І температура повітря вночі становитиме від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. Трохи потепліє на вихідні. По області часом пройде невеликий мокрий сніг та сніг. Температури повітря становитимуть від 0 градусів до 5 градусів морозу, це вночі, і в день стовпчики термометра нам покажуть близько нуля. Синоптики наголошують, така погода відповідає кліматичній нормі і є цілком характерною для так званого перехідного осінньо-зимового періоду.